Рік до президентських виборів, півтора до парламентських, а опозиційні депутати і політологи вже подейкують, що Верховну Раду можуть переобрати раніше. Бо з жовтня парламент стає фактично недоторканим, адже його за законом не можна розпускати за рік до чергових виборів. І представники іменної фракції президента, якому приписують найбільшу зацікавленість у дострокових, кажуть, підстави для цього є. Такі передумови для цього є, бо ми бачимо, як важко приймаються закони, всі намагаються грати якусь свою гру і всі вже пішли на вибори. Тому, якщо це і далі буде продовжуватись, то чому б ні? Опозиційні до гаранта народні депутати підозрюють, схема розпуску парламенту вже відпрацьовується на Банковій, бо, мовляв, Петро Порошенко розуміє, що на другий президентський термін його не оберуть, про що свідчать і соціологічні опитування. Порошенко для того, щоб врятуватися в разі, якщо він програє вибори президента, хоче вже зараз зафіксувати своє представництво на наступний парламент, щоб в разі поразки мати хоча б якийсь захист і від переслідувань, і імунітет, і мати людей в політиці, щоб розторговувати його інтереси вже в наступному політичному циклі і так далі. Лещенко також припускає, що дострокові парламентські вибори – це ще й можливість позбутися незручного прем'єр-міністра. Адже останнім часом Володимир Гройсман вийшов з-під контролю Банкової та грає проти Порошенка на користь Яценюка. Блоку Петра Порошенка це може бути така спроба їхня і президента, і його політичної сили скерувати Народний фронт до зближення. Тобто, що це дасть їм? Це цементує ось цю парламентську більшість, що зараз існує. У Народному фронті усі чутки про дострокові вибори відкидають, мовляв, все це байки і жодних підстав немає. Для мене немає жодних сумнівів, що сценарій дестабілізації дочасних виборів – це зовнішній сценарій. І хочу вам повідомити, що вибори в Верховну Раду України відбудуться згідно Конституції в останню неділю жовтня 2019 року. Цим експерти вважають, що дострокові вибори до Верховної Ради вигідні не тільки президентській фракції, виграють і опозиційні сили. Я думаю, що головна вигода в цих виборах для тих політичних фракцій і внутрішньофракційних груп, які можуть покращити свої результати. Або мати більшу кількість своїх депутатів у списках і на мажоритарних округах. Або отримати значно більший результат на виборах і піти на виборчу кампанію на президентські вибори у форматі переможців. Експерти припускають, що Банкова може реалізувати декілька шляхів, або народні депутати висловлять недовіру уряду Гройсмана, або БПП вийде зі складу коаліції, або президентська фракція навмисно провалюватиме голосування за важливі законопроекти. Утім, якщо дострокові парламентські вибори все ж будуть, то голосуватимуть українці за старим виборчим законодавством. Адже новий виборчий кодекс, який передбачає голосування за відкритими партійними списками, ще доопрацьовується. Нардепи внесли майже 4,5 тисячі поправок. Утім, голосів за остаточне його ухвалення під куполом ще немає. Тож і на порядок денний документ не вносять. А відтак, у разі дострокових виборів до парламенту потраплять все ті ж гречкосії, мажоритарники та свої люди у виборчих списках.